Вітаю в ефірі студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Змії наступають. У населеному пункті Зелений Гай, що біля Чорноморки, ловили плазуна. Задля цього викликали рятувальників та директора одеського зоопарку. Не обійшлося без екшену. Змія вкусила Ігоря Білякова. Як почувається ловець та плазун? Та чи варто очікувати на щастя змій у регіоні? Спитаємо самого Ігоря Білякова, директора одеського зоопарку. Ігорю, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Ну що, у вас було геройська дія була, ви постраждали. Як тепер почуваєтеся після укусу змії? Ніякої геройської дії, нічого такого не було. Ніякого геройства, тому що змія не отруйна. Вона дуже агресивна, вона дуже така велика. Це найбільша змія Європи, жовточеревий полос. До речі, Червона книга України, змія рідкісна, вона має охоронний статус. І змія дуже така, яка викликає повагу, тому що вона така нічого не боїться і дуже так активно себе захищає. Їх доволі багато навколо Одеси, навіть у черті міста вони є. Вони можуть укусити, вони можуть налякати, але ніякої загрози реальної вони не несуть. Тому нічого геройського в цьому немає. Я хочу сказати, що з самою змією, Ігорю? Де вона зараз? Я одразу ж її відвіз на територію Нижньодністровського національного парку і випустив в такому дикому місці, де такий біотоп саме для неї, який підходить, де її не будуть турбувати люди, де саме їй добре і комфортно буде жити, і де є її сородичі мешкають. В тому місці, де вона з'явилась, там теж навколо є природні такі території, де ці полози є. Я хочу сказати, це дуже важливо розуміти. Зараз весна, зараз сезон активності змій. І їх багато дуже бачать одесити в різних місцях, вони можуть заповзати іде в квартири, вони бувають заповзають в авто, але треба розуміти, що у нас є 4 види змій. 2 види у вужів, звичайний і водяний. Водяного зазвичай чомусь у нас називають гадюками, їх бояться, бо в них нема жовтих вушок цих характерних. Але це така змія, ну, взагалі не шкідлива зовсім, вона не вміє кусатися. Є 2 види полозів. Жовточеревий, оцей, який вчора ми ловили, та сармацькі полози. Вони можуть кусатися, але вони теж не отруйні. Навколо Одеси немає наразі ніяких отруйних змій. Є в Україні є гадюка степова, є гадюка звичайна, гадюка Нікольського, але в Одесі, в Одещині їх немає поки що, принаймні. Клімат міняється, і через декілька десятиліть, може, і під Одесою з'явиться ося Віперинардії степова гадюка. Наразі їх немає. Тому не треба боятися, лякатися, не треба задавати якоїсь шкоди самим тваринам. Коли наступає сезон, то майже кожного дня поступають дзвінки. Зазвичай вдається дистанційно вирішити проблему, тому що я завжди прошу надати мені скинути на Viber фото змії, яку ви побачили. І тоді зрозуміло, що то за вид, і далі можна вже вирішити, чи людина може самостійно впоратись з ситуацією, чи не треба якась допомога. Це, ну,
дуже, дуже така майже щоденна ситуація кожного сезону. Люди телефонують до МЧС, ДСНС, вони вже чи дають напряму мій телефон, чи телефонують мені. Я хочу сказати всім глядачам, якщо ви побачили змію, перше, що ви що треба робити, не треба дзвонити до поліції чи рятувальникам. Перше, беріть телефон та зробіть декілька чітких фото. Не треба робити відео, бо на відео не завжди можна зрозуміти, що там таке. Декілька чітких фото. То висилайте на мій номер. Мій номер 068-1404-539. Ми зв'яжемося і будемо з вами вирішувати у кожному випадку, як правильно поступити, щоб люди не налякались і щоб врятувати змію, якщо є щось загрожує. Ігорю, щодо поведінки, ви кажете, поводилася агресивно, і зараз такий період активності у змій. Чому вони поводяться агресивно, і чому вони так близько підходять до людських помешкань? Агресивно поводиться ось ця вчорашня змія, це жовточеревий полос. Йому так, це для нього типічно. Він завжди, це агресивна велика змія, яка в неї такий спосіб захисту, такий спосіб виживання, вона дуже агресивна, вона нападає. З нею найтяжче буває людям, які не мають справи із зміями, впоратись з нею найтяжче. Нічого такого страшного всього нема, але треба розуміти, що змія може налякати. Навіть неотруйна змія, навіть вужик, він може бути небезпечним в тому сенсі, що він може налякати людину. І тому я вважаю, що треба багато про це говорити, повинні бути такі на всіх рівнях різні програми просвітні, щоб доносити до людей усю інформацію, щоб люди більше знали, вміли розрізняти різні види, і щоб вони не лякались. Тому що, як то кажуть, фізичної шкоди змія не завдасть, але інфаркт міокарду – це фізична шкода чи ні? Тому, щоб даремно не псувати собі нерви та здоров'я, треба просто краще знати цих тварин, і тому про них треба багато говорити і багато показувати, щоб люди бачили, і щоб вони були обізнаними у цій справі. Самі по собі змії – це наші друзі, це дуже важливий ланцюг у природних таких біотопах. І до того ж, якщо ви з ними познайомитесь поближче, то ви побачите, що вони дуже красиві, вони такі милі, вони зовсім не страшні, нічого в них нема негативного. Це просто такий витвір природи, сама краса. Якщо ви це розглядите в них, ви не будете їх лякатися, і не будете їх ображати, і не будете собі псувати нерви. Ігорю, дуже романтичний заклик, я хочу вам сказати, але ви не єдині були покусані останнім часом змією. На початку квітня надійшло повідомлення з Ізмаїльського району. Там чоловіка вкусила змія, вона заповзла в його будинок, і чоловіка госпіталізували. Якщо все ж таки стається укус, чи варто одразу звертатися до медиків? Розумієте, я не знаю, яка змія вкусила людину у цьому випадку, про який ви кажете. Можливо, це могла бути і отруйна змія, якщо
Там взагалі в тому регіоні теж їх немає, але ну, є такий гіпотетичний варіант, що хтось там міг привезти. Є терористи, да, які на дому тримають різних змій, може і отруєних. Все, про все це треба думати. Якщо вас вкусила змія, в будь-якому разі треба звертатися до лікарів. Вони по характеру самого укусу зможуть определити, що то була за змія, чи вона отруєна, чи ні. Там дуже, дуже добре видно, якщо кусає гадюка, там сліди від бойових оцих зубів, вони їх два таких проколи, і їх дуже, дуже добре видно. Коли кусає полос, там багато таких подряпин, як він так царапає до крові, але не глибоко. Їх, у нього багато у пащі зубів, багато, але вони маленькі, дуже гострі, і вони глибоко не проникають. Якщо змія вкусила, в будь-якому разі звертайтеся до лікарів, вони нададуть вам допомогу. Ігорю, останнє питання до вас. За ушкодження або вбивство червонокнижного виду, ну, змій червонокнижної, є якась відповідальність? Ви розумієте, я ж не юрист, я не мислю такими категоріями, як покарання. Я скажу, що будь-які змії, вони червонокнижні, чи вони не червонокнижні. Не тільки змії, а будь-яка тварина. Це дуже, дуже цінне наше з вами спільне національне надбання. Це все належить народу України, ось все, що живе у дикій природі. І кожна тварина, вона має величезне значення і наукове, і природоохоронне, і моральне, естетичне, природне. Тому в будь-якому разі не можна відноситись жорстоко до тварин. Є, якщо говорити про юридичну сторону, є закон про протидію жорстокому поводженню з тваринами, який в Україні діє, і є прецеденти отримання реальних вироків суду за жорстоке поводження з тваринами. Є таке. Але я вважаю, що головне це я більш уповаю, скажімо так, на просвітництво, на любов людей до один до одного і до тварин, і до рідної природи. І я думаю, що саме так краще захищати та зберігати і тварини взагалі природу не методами покарання, а методами просвітництва, методами розширення кругозору та привиття любові до живого. Дякую вам дуже за роз'яснення. Єдине, що уточню, коли буде фінал оцього періоду активності змій? Ну, зараз в них починаються там шлюбні ігри. Вони зараз більш, з квітень, травень, вони більш активні. Десь наприкінці травня їх активність стане зменшуватись, а це не значить, що їх вони десь поховаються. Вони активні аж до осені, до зазвичай до жовтня і до початку, або навіть до середини листопада. Потім вони, це по екілтермі тварини, вони холоднокровні. Тобто їх температура, їх тіла залежить від зовнішньої середи. Вони у наших широтах на зиму, вони уходять на зимовку, впадають в зимову сплячку, в такий анабіоз. І так вони там знаходяться до весни. Весінній літній сезон – це сезон активності. Але
найбільш активні і найбільш агресивні вони можуть бути саме у навесні, коли вони паруються. Зрозуміло, дякую вам за інформацію. Ну, весна для всіх – це період активності, не тільки для змій, так? Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був на зв'язку з лайв-студіо. Бережіть себе і бережіть всіх тварин. Якщо ви стикаєтеся зі змією, не треба намагатися її прибрати теж агресивними методами, а телефонуйте до рятувальників, обов'язково робіть світлини і надсилайте Ігорю Білякову. Його, до речі, якщо ви не встигли записати номер телефону, можна знайти у соцмережах, і в Фейсбуці, в Інстаграмі, і можна там написати повідомлення. І прибрати дітей обов'язково від змій, бо діти лякаються. Це, направду, так. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.